Вітаю, мене звати Дмитро, і я хочу поговорити з вами про нечесність. Не вашу, звичайно, інших людей. І нечесність – це тому ми думаємо, що ми знаємо, як вона працює, як люди до неї вдаються. І останні дослідження показують, що в цій галузі все не так просто, як здавалося. І почнемо з того, що ми думаємо, що ми знаємо про неї. За таким принципом думав чикаський економіст, чикаської школи Гаррі Бекер, коли в 1967 році він їхав на конференцію з економіки, і він думав, як з цього вийти. Він міг припаркуватися в недозволеному місці і отримати за це штраф, якщо це помітять. І він думав, що гірше, пропущений початок конференції чи штраф за паркування. І це був його момент еврика, на якому його торкнуло, на конференції він так і не з'явився. Через півтора місяця він опублікував статтю «Злочин Кара. Економічний підхід», а через рік він отримав Нобелівську премію в галузі економіки за теорію раціонального злочину. І теорія раціонального злочину полягає в тому, що в основі наших рішень, коли ми вдаємося, інші люди, вдаються до нечесності, лежить аналіз зисків і витрат. Тобто, якщо ми збираємось порушити якусь норму, ми думаємо, яка санкція буде за порушення цієї норми, з якою вірогідністю вона настане, і який зиск ми отримуємо, власне, від порушення. Ну, наслідки цієї теорії, вони прості і очевидні, тобто, збільшуємо покарання, збільшуємо вірогідність настання цього покарання, тобто підсилюємо контроль, і все, нечесність зникає. І цей підхід вважається такою загальнозрозумілою істиною в галузі менеджменту, юриспруденції, державної політики. Але, якщо подумати більш глибоко, кримінальна статистика в Сполучених Штатах Америки показує, що, наприклад, в Штатах, де існує смертна кара, частота злочинів, за які цю смертну кару призначається, вона така сама, як і в Штатах, де цієї смертної кари немає. Тобто, вона мала б створювати якийсь стримуючий ефект, але ні. І якщо приміряти цей підхід на себе, то коли ми дивимося на всі речі навколо, ми не прораховуємо в себе в голові, з якою вірогідністю ми можемо це поцупити, і нам це минеться, і який зиск ми отримаємо від цієї крадіжки. Ну, принаймні, до того, як ви прослухали цю лекцію, ви так не думали. І таким чином думали вже команда сучасних економістів в обличчі Дена Аріелі, Ніни Мазар та Она Аміра, які розпочали серію дослідів в 2006 році, де вони досліджували нечесність людей. І перша проблема, з якою вони зіткнулися, це як в умовах контрольованого експерименту виміряти нечесність. Це не така очевидна... Це не така проста задача. Ми не можемо просто дістати якусь лінійку або датчик нечесності, піднести до якоїсь людини і дізнатися, наскільки вона нечесна. І цю проблему вони вирішили наступним чином. Вони розробили так званий матричний тест. Вони збирали аудиторію з піддослідних студентів, яким проводили інструктаж, і видавали аркуші з отакими числовими таблицями. В кожній таблиці є декілька дробових чисел, одна пара з яких додається до 10. І за обмежений проміжок часу піддослідні мали вирішити максимальну кількість таких таблиць, тобто знайти максимальну пар чисел, які додаються до 10. В кінці тесту вони отримали грошову винагороду, яка відповідно до своєї успішності. І в контрольній групі середня успішність в цьому тесті була 4 такі вирішені таблиці за 3 хвилини відведеного часу. І що буде, якщо трохи змінити умови експерименту? І перше, що в цьому експерименті змінили, це піддослідний, замість того, щоб здавати заповнений аркуш з вирішеним завданням,
і показувати його експериментатору і отримати за це гроші, вони йшли в іншу частину залу, спускали свій листочок з результатами у шреддер, потім підходили до експериментатора і казали йому, я вирішив стільки-то завдань, дайте мені стільки-то грошей. Який це мало вплив? Середня успішність в цій групі, вона виросла з 4 завдань в середньому вирішених до 6 завдань в середньому вирішених. І зрозуміло, що навряд чи це вплинуло на реальну продуктивність піддослідних. Це перевіряли у дослідах з псевдошредерами, які не різали бумагу, а лише робили вигляд, що її ріжуть. І що цікаво наступне. Як ви думаєте, цей середній приріст балів, він виник тому, що знаходились декілька дуже нечесних людей, які сильно завищували результат, чи тому, що більшість людей трохи завищували свій результат? Підніміть руки, хто вважає, що більшість людей трохи завищили свій результат. Більшість. Це інтуїтивно. Підніміть руки, хто за декілька відвертих шахраїв. Ага, неочевидно. Більшість людей завищували свій результат приблизно на третину. І далі. Перші речі, з якими в таких умовах вирішили поекспериментувати, щоб подивитись, що і як впливає чи не впливає на цю нечесність, це речі, про які нам розказує теорія раціонального злочину. Тобто, наприклад, розмір винагороди. І цей тест проганяли з розмірами винагороди від 10 центів за одну правильно вирішену матрицю до 10 доларів за одну правильно вирішену матрицю. Як ви думаєте, чи впливала ця спокуса на нечесність людей? Тобто, чи були люди, які отримували додатково 10 центів за кожен собі нечесно приписаний результат, чи приписали вони собі більше, ніж люди, які за це отримали 10 доларів? Насправді розмір винагороди ніяк не впливав. Тобто, що за 10 центів, що за 10 доларів, люди вирішували 4 завдання в середньому, приписували собі 6. І навіть в групі, де було 10 доларів за завдання, на 5% приблизно люди були чеснішими, ніж в контрольній. Тому що чим більше суми грошей, тим важче нам виправдати їх крадіжку. Далі, наступний пункт. Далі, пішли по раціональному злочину. Вірогідність бути спійманим. І один з варіантів, як це перевіряли, це людям давали просто інший шреддер. Він розрізав не весь листок, а лише його половинку вздовж. І одну половинку тесту вони здавали, і, скажімо так, казати, що у вас там 6 чи 8 чи 10 вирішених завдань, якщо на половинці, яку ви здали, їх тільки 2, це було б більш дискомфортно чи що. Як ви думаєте, чи ця половинка завдання зробила людей більш нечесними? Перш ніж покажу результат, я скажу, що в них була ще друга гіпотеза з приводу того, як це перевірити. І полягала вона в тому, що на інструктажі перед початком заповнення тесту піддослідним казали середній результат. І в одній групі їм казали, що середній результат на цьому тесті – це 4 вирішені завдання, і це було правдою. І був ще ряд інших груп, в яких їм казали, що середній результат – 6, 12, 15 матриць. Обидва ці варіанти ніяк не вплинули на статистику. Тобто, як ви бачите, наша інтуїція і те, що ми думаємо, що впливає на нечесність, насправді на неї не впливає. Далі. Збільш очевидних речей. Втома і голод роблять людей більш нечесними. Приклад інших. Це був цікавий дослід. Він проводився в місті Піцбург.
І в цьому місті є два конкуруючих університети. Це університет Піттсбургу і університет Карнегі Меллон. І аудиторію збирали сукупно студентів обох цих університетів. І в групу додали підсадну качку, актора, який на перші хвилини після початку тесту вставав, спускав свій листок в шредер і казав експериментатору, що я вирішив всі завдання, що мені далі робити. Експериментатор йому казав, що окей, ось твої гроші, йди. І як ви думаєте, як це вплинуло на піддослідних? І як виявилось, це залежало від того, емблема якого з цих двох університетів була цього актора на сорочці. І яким чином це вплинуло? Якщо у нього була емблема університету Піттсбург, то інших студентів з університету Піттсбурга це робило більш нечесними, набагато. Але це робило більш чесними студентів з конкуруючого університету Карнегі Меллон. Тобто, якщо ми бачимо приклад нечесної поведінки, успішної нечесної поведінки від когось, хто ми вважаємо, кого ми вважаємо представником своєї групи, то це робить нас більш нечесними. Ми починаємо сприймати таку поведінку як більш допустиму. Якщо ми бачимо нечесну поведінку у виконанні когось, кого ми вважаємо представником іншої групи, це підсилює наше почуття іншості і викликає емоційну відповідь, що ми краще за це. Далі. Що буде, якщо гроші, які видають, замінити на щось інше? Наприклад, на жетони, які можна обміняти на гроші в пункті за 5 метрів від експериментатора, який видає винагороду. Нечесність збільшується вдвічі. Подумайте про ринки цінних паперів, як це впливає на них і чому вони завжди в кризі. А також подумайте про те, що, наприклад, поцупити з роботи олівець – це якось морально набагато легше, ніж поцупити купюру з грошима, яку ви знайшли в когось на столі. Добре, далі. Як впливає на нашу чесність те, що ми самі про себе думаємо? І перевірялось це наступним чином, використовуючи техніку, яка називається праймінг. Тобто дається певне завдання, яке змушує людей перебирати слова з певним асоціативним рядом. І в цьому випадку моральну самооцінку перевіряли за допомогою праймінгу, коли студентам давали перед тестом листочок, де вони мали згадати декілька, три останні свої вчинки, якими вони пишаються. І це збільшило нечесність. Інше, відповідно, інший варіант цього завдання, де треба було згадати вчинки, які люди соромляться, воно зменшувало нечесність. І це, до речі, ну, на цьому моменті вже можна приблизно зробити гіпотезу про те, як насправді ми вдаємося до нечесності. І дослідники зробили такий висновок, що кожен раз, коли ми знаходимось перед ситуацією спокуси, коли у нас є у нас є можливість щось порушити і отримати з цього зиск, це конфлікт між двома мотиваціями у нас в голові. Перша мотивація – це раціональна мотивація, ми хочемо отримати зиск. І друга мотивація – це так звана его-мотивація, тобто це бажання думати про себе як про хорошу людину. І наша гнучкість, наша когнітивна гнучкість, вона дозволяє знайти компроміс між конфліктом цих двох мотивацій, який полягає в тому, що ми стаємо трохи нечесними. Тобто ми і отримуємо зиск з цієї ситуації, але при цьому у нас є певні гальма, які нас спиняють і не дають нам стати повністю нечесними і використовувати цю можливість наповну. Що ще можна перевірити? Попередній досвід шахрайства. Якщо ми до цього отримали зиск, ми починаємо успішно отримали зиск зі своєї нечесної поведінки, ми починаємо про це думати більш раціонально. Тобто там є статистика, є успіх, зиск гарантований, ми уникли покарання. І якщо одних і тих же людей вони декілька разів проходили через цей дослід, то після певної ітерації у них гальма відказували і вони вже
писали там собі по 10-15 нечесно дописаних результатів. Далі, креативність. Як я вже казав, за оцей компроміс між нашим бажанням думати про себе як про хорошу людину і нашим раціональним інтересом відповідає наша когнітивна гнучкість. Що буде, якщо використовуючи методику праймінгу, дати людям там 5, 6, 10 синонімів до слова підібрати креативний, творчий перед початком тесту? Це збільшить їх нечесність. Тому що це створює більш креативний, творчий настрій у людей, це тимчасово підвищує когнітивну гнучкість, і це збільшує той, ту кількість нечесності, яку люди можуть для себе виправдати. Подумайте про сучасну культуру з її трендами на креативність, інноваторство, і про те, наскільки неочевидні зворотня сторона медалі. Що з цього є ефективним, що реально зменшує нечесність? І таку штуку теж знайшли. І це нагадування про наше бажання думати про себе як про чесну людину. Почалося це з того, що для однієї групи студентів праймінговим завданням було згадати 10 заповідей. З декількох десятків тисяч студентів, які це пройшли це завдання, ніхто не зміг згадати всі 10. Багато хто повидумував чимало нових заповідей. Але сама наявність цього завдання перед тестом знизила кількість шахрайства до нуля. І більше того, не було абсолютно ніякої взаємозалежності між тим, скільки з цих 10 заповідей люди могли реально згадати, і чи більш чесними, чи менш нечесними вони від цього ставали. Секулярну версію 10 заповідей перевіряли в інститутах Принстон та MIT. І полягала вона в тому, що згори цього бланку з матрицями додали строку, де треба було поставити підпис, де було написано, що це дослідження підпадає під кодекс честі університету. І це теж знижувало нечесність до нуля. Що цікаво, це працювало абсолютно однаково і для Принстонського університету, в якого є кодекс честі і курс з наукової етики досить довгий, і для MIT, в якого немає ніякого кодексу честі і курсу з етики теж не було. Тобто, причому в контрольних групах, де цей пункт просто перенесли в кінець листа, це, по-перше, підвищило чесність до загального рівня. По-друге, це свідчить про те, що всілякі курси з етики, вони не дають ніяких довгострокових результатів. Єдине, що дає результат, це нагадування про мораль безпосередньо в момент перед спокусою. Причому після моменту спокуси це не змушує людей сказати «Ой, лишенько» і виправити, що вони зробили. До речі, ще про Біблію. Збирали групу самопроголошених атеїстів, яких змушували поклястись на Біблії, що вони будуть заповнювати цей тест чесно, і це реально робило їх чесними. Причому група самопроголошених атеїстів, які цього не робили, вони були так само нечесними, як і всі інші. Далі. Ну і далі декілька наостанок декілька ще фактів про всі ці дослідження. Значить, їх робили в більш ніж двох десятках країн, в Латинській Америці, Північній Америці, Азії. І не дивлячись на те, що в цих країнах був дуже різний рівень корупції і дуже різне відношення до корупції, результати на цих тестах були в людей абсолютно однаковими. І це підводить до ще однієї думки з приводу того, що люди самі по собі, вони в принципі більш-менш однакові. Але культури різні, тому що культури створюють середовище, в контексті якого ми приймаємо ті чи інші рішення. І контекст цього середовища, в якому ми приймаємо рішення, він має значення. Він впливає на те, станемо ми більш чесними чи менш чесними. І ще останній факт, чи були абсолютно нечесні люди, які використовували кожну можливість бути нечесними наповну. І так, таких людей ці експерименти виявляли.
які, ну, вони були раціональними злочинцями і використовували кожну можливість маклювати на повну. Знаєте, от в період до 2009 року на таких людей експериментатори витратили загалом в районі $200 надмірних витрат. Знаєте, скільки при цьому пішло витрат на людей? Більшість трохи нечесних людей – $56,000. Кораблі топлять на айсберги, а купа маленьких червячків. Ну і далі, коротше, де що з цього хоч десь можна використати? Ну, банальні приклади – це в галузі державної політики. Додайте в податкову звітність згори строку, я зобов'язуюсь чесно заповнити цю податкову звітність, і це збільшить доходи в бюджет. І там додайте в звіти по витратам державних чиновників згори перед заповненням строку, я зобов'язуюсь заповнити цю звітність чесно, і це зменшить витрати бюджету. Ну і купу ще купу використань можна придумати для всіх речей, де неефективно буде використовувати прямий контроль. У нас є бажання бути чесними і просто пам'ятайте про нього. Так. А можно спросить, а правильно я понимаю, что, допустим, наказание за коррупцию, там идет, допустим, расстрел в Китае, оно никак не меняет, меняет статистику случаев, правильно? Да, не меняет. Да. А были такие случаи, когда люди сами занижали свои результаты, а не повышали и не оставляли правдивые? Нет, я думаю, если бы исследователи такое нашли, то они бы об этом упомянули. Но помимо вот этих статей, короче, есть еще пару книг, написанных просто про вот эти вот исследования. Одна из них — это «Честная правда о нечестности» Дэна Ариэля, которую я всем рекомендую. И нет, не занижал свои результаты никто. Спасибо. Да? Наскільки об'єктивними можна вважати ці досліди, зважаючи на те, що від них, напевно, не залежало виживання цих піддослідних? І наскільки б могла змінитися ситуація у більш жорстких умовах? О, хороше питання. Загалом, так, стрес робить людей менш чесними, тому що в стресі... Коротше, наша чесність – це те, що керується нашими лобними долями. І це більш нова система керування, яка відрубається, як тільки ми в емоційно збудженому стані. І тому, якщо людина діє на емоціях, вона менш схильна задумуватись про всіляку мораль, речі, вона діє чисто імпульсивно. Тобто емоційні люди більш схильні брехати? Так, або люди під стресом. Принаймні, якщо в даний момент вони знаходяться під впливом емоцій. Так? Еще хотел вопрос задать. В Японии, например, очень распространено такое понятие, как честь. Вот влияет ли воспитание человека, как вот ты должен быть честным всегда, на его импульсы вот эти вот к нечестным действиям? Значит, тут не все так просто, как кажется. Значит, эти исследования показали, что именно воспитание, как информация о том, как ты себя должен вести, она не оказывает этого влияния. Но если, скажем так, вокруг тебя присутствуют какие-то объекты, которые могут ассоциироваться с напоминанием о морали, то, ну, допустим, там кресты, которые вы развешиваете, которые там символизируют веру и мораль, то это реально делает в среднем людей в этих местах после того, через какое-то время, когда они увидели этот символ, более честными. Для статистики, группа самопровозглашенных христиан, которые ничего не напоминали про заповеди, мораль, они были абсолютно точно так же нечестными, как и все другие. То есть их моральное воспитание никакого долгосрочного эффекта не имело. Но если, короче, в этой, в аудитории просто повесить там крест на стену, то при смешанной группе это там делало, ну, на 15-20% людей более честными. Если набрать именно группу из крестьян, то это на 60-40% делало их более честными.
а насколько устрашение влияет на, то есть, ну, не крест на стене, а грибки на боку. Это повышает уровень стресса, конечно, но... Если гильотина, гильотина в углу, она может служить символом правосудия и просто ассоциативно напоминать о правилах и о том, что им надо следовать, значит, и поэтому, ну, она вполне может быть использоваться как символ, который напоминает про честность и мораль. То есть все-таки можно сказать, что жесткие меры наказания, которые, допустим, применяли в средних веках, то есть человек идет на работу, казначей видит повешенным, да, вот каждый день видит, где она работает, это как-то увеличивает его честность? Гипотетически, да, может увеличивать. Что, себе или к чему? Точно так же будет увеличивать не столбы с повешенными, а, я не знаю, там какие-то граффити, движения типа straight edge, только, да, честно, там, типа чеснок. Да. А использовал, предлагались ли кандидатам более высокий сумм? Потому что $10, 10 центов, ну, как-то разница вообще небольшая, как бы, но, мне кажется, огромная. Да, только для этого, к этому зашли чуть-чуть с другой стороны. Эти эксперименты проводили просто в более бедных странах. И, значит, короче, что там обнаружили, что увеличение этого вознаграждения, оно само по себе на честность не влияет, но оно увеличивает стресс. И, короче, при определенном увеличении этого стресса у людей мозги вообще отказывали, и они там начинали творить всякую сумасшедшую ерунду. У них были примеры с индусами, которые, которым там, ну, давали играть в тетрис на большой скорости. И, короче, у них там был определенный лимит, сколько уровней они должны пройти. И, значит, для того, чтобы еще увеличить стресс, перед ними вложили пачку денег и говорили: вот эти деньги твои, но за каждую ошибку мы отсюда будем забирать деньги из этой кучи. Вот, то есть это математически это то же самое, что ему бы просто дали вознаграждение в конце, но воспринимается совершенно по-другому и дает огромный стресс. И у них были случаи, когда люди просто из-за стресса у них отказывал мозг, они хватали эти деньги и убегали. Это когда вознаграждение было там в районе тех же $15, но для тех людей это там доход за 2-3 месяца работы. А как отбирают людей на такие эксперименты? В США это были студенты университетов, в других странах там уже более это, эклектическое, скажем так, формирование выборки по всем правилам социологии, которое примерно соответствовало нормальному распределению по населению. Вот. Спасибо.